Доброго дня! Я рада вас вітати на першому в цьому сезоні засіданні нашого вільного університету. Ми розпочинаємо вже четвертий сезон, і розпочинаємо ми його одразу з такої хардової науки, як фізика. І говорити ми сьогодні будемо не просто про науку фізику, а про проблеми викладання цієї науки в школі. Зараз в нас стартує освітня реформа, що з цього вийде, ну, ми подивимось, але проблему викладання фізики накопичилося дуже багато. І хто слідкує за результатами ЗНО, той знає дійсно, що з цим все дуже-дуже погано в нас. І, власне, ми сьогодні запросили Наталю Казачкову, кандидата педагогічних наук. Наталя Казачкова започаткувала ідею наукових шоу, тобто ідею наукових фізичних дослідів в Україні, ну, в Харкові, в Україні, і взагалі вона була перша з країн СНГ, тобто її естафету вже пізніше підхопили інші люди. І, власне, за цією темою була тема її дисертації, власне, цим пані Наталя займається з моменту закінчення університету майже все своє життя. І ми вирішили саме з нею поговорити фахово про проблеми викладання фізики в школі, тому що фізика – це одна з базових наук. Ну, на мою думку, це необхідна наука, тому що, ну, я теж фізик за освітою. І от сьогодні ми, власне, про це поговоримо, і я передаю слово пані Наталі Казачковій. Вже сказала Оксана, тема на сьогодні буде «Поєднати наукове і цікаве і проблеми викладання фізики в Україні». Ця тема дуже наболіла у мене. І спочатку я подумала, що треба подумати про те, чому саме я маю виступати з цим, з цією доповіддю. Ну, як сказала вже Оксана, дійсно, мій досвід роботи як вчитель – це вже 32 роки. І 25 років я віддала в середній школі, де працювала. І думаю, що у цьому віці я маю чим поділитися з молодими вчителями, може, майбутніми вчителями фізики, які, може, інтересуються цим питанням. Да, дійсно, на якомусь етапі свого життя я вирішила, що треба захистити кандидатську дисертацію. Я завжди думала, що експериментальний підхід до навчання фізики – це є важливий і зручний метод викладання, тому що це дуже цікавить дітей і допомагає вчителю, ну, наприклад, вирішити проблему з дисципліною. Крім того, так сталося, що з 1998 року я постійно приймаю участь у різних міжнародних конференціях, які відбуваються в Європі і в деяких інших країнах світу. І приймаючи участь у конференціях, я маю змогу ставитися до моїх колег у Європі. Якщо є які проблемні питання викладання фізики в Україні, я маю спитати в колег і маю можливість порівняти досвід європейський і наші пострадянські та наші українські методики. Крім того, у прошлому році, на жаль, я маю констатувати такий факт, що Україна, от ми будуємо нову державу. Не знаю, чи довго, чи ні, мені згадується така, що Моїсей водив тільки 40 років всіх по пустелі, щоб помер той, хто народився у рабстві. Ну, ми вже 23 роки пройшли, я так вважаю. Залишилось ще 17. Але за ці 23 роки я бачу, що Україна, от, на конференціях, що стосується
так званий, зараз дуже такий модний термін STEM-освіти, я трошки пізніше розкажу, Україна зовсім не представлена. Тому от коли я кажу, що так сталося, що мене було обрано, мене було обрано національним представником, тому що мені не було з кого обирати. Такий дуже інтересна така організація, вона називається «Наука на сцені». Це відкритий європейський проєкт, на який надаються великі кошти від Євросоюзу. І от у прошлому році ми започаткували першу конференцію «Наука на сцені» у Харківському національному університеті. Перед тим, як говорити про проблеми фізики в Україні, я хочу сказати, що проблеми фізики як предмета, вони тісно пов'язані з проблемою освіти взагалі. От ми дуже багато чуємо, я завжди дивлюся новості, і багато чую про боротьбу з корупцією в медицині, у судовій сфері. І всюди тільки можна. Але щоб боротися з корупцією в освіті, я такого не дуже часто і чула. Друге, дуже невірний, така невірна теза, це те, що у багатьох людей все ще залишилось таке уявлення, що це наша пострадянська освіта, вона найкраща. І основний аргумент, який ставиться в захист того, це от наші люди поїхали в Америку чи там в Європу, вони там просто bright, зірочки. Але, на жаль, я маю констатувати той факт, що це дуже-дуже невірна теза і міф, який, передо мною він розвінчався, коли я вперше попала на конференцію вчителів фізики у Дуйсбургі. Детальніше я про це питання скажу далі, але які проблеми? Ну, це відомо всім. Мізерні кошти, які виділяються на освіту нашої держави. В додаток можна сказати, що бюджет одного американського університету більше, ніж бюджет нашої держави. Ну, це об'єктивна така причина, і так, що ми нічого з нею не зробимо. От такі кошти виділяються, і виділяються, і їх більш нема. Але те, що треба поламати, я не знаю, звісно, я можу сказати, що я приложу всі зусилля свої до кінця свого життя, щоб поламати оту велику адміністративну надстройку, яка нависає і лежить камнем над середньою школою. Оця система пагубна, яка залишилась в нас ще з Радянського Союзу, РАЯНО, ГАРАНО, методичні рекомендації, багато всіх документів, це існує тільки в пострадянських країнах. А що роблять ці? От я була дуже рада, коли почалася перестройка, і грошей не було зовсім. І ці органи влади, як РАЯНО, ГАРАНО, вони дуже-дуже були налякані, бо постало питання, а що ж ми працюємо, вони нічого не роблять, крім безглуздих інструкцій і якихось там перевірок нікому не нужних. На що ми їх годуємо? Так, оця велика адміністративна настройка, вона тільки заважає освіті взагалі. І от мені, я пам'ятаю, перше дуже мене вразило, коли я почула, коли Обама став президентом, слова його річ Обами про освіту. Я не знаю, я думаю, що це треба ту річ про освіту, як він звертався до науковців, до всіх, до вчителів. Це просто треба, я не знаю, читати, як, я не знаю, «Отче наш», чи я не знаю, як, що ще. Але от якщо ми задумаємося над відродженням нашої держави,
то, от Оксана сказала, ти одягла вишиванку. От у мене така, може вона не популярна думка. Скільки б ми не одягали на себе вишиванок, вінків, але поки ми не відбудуємо нашу промисловість і освіту, і не зробимо її краще, наша держава існувати як незалежна держава не буде. Харків завжди був містом промислових підприємств, містом між заводами і відомий як науково-освітній центр. Я нагадаю, що університет в Харкові – це був третій по значенню університет у Радянському Союзі і Петербурзького університету. І, пробачте, Київ і поряд. І дивіться, от великі такі видатні люди, їх точка зору на освіту. Education is the most powerful weapon to change the world. Освіта – це найбільш потужна сила для того, щоб змінити всесвіт. Оце на це можемо боротися з корупцією, можемо ще робити все, що завгодно, але поки ми не відбудуємо і не зробимо як слід нашого світу, у нас не вийде виховати молоде покоління і стати нормальною державою. Це моя така думка. Тепер давайте перейдемо конкретно до проблем. Ну, я все ж таки хочу сказати, бо дуже є спільні риси, що в фізиці, що в так званій STEM-освіті. Це дуже зараз популярна така, ну, може, слоган, я не знаю. Означає він дуже просто. Science, Technology, Engineering and Mathematics. Абревіатура, яка створюється з чотирьох слів. І STEM, яка ж роль і які ж проблеми STEM-освіти у сучасній середній школі в Україні? Я є і матір'ю, і в мене молодша дочка 12 років, і вже є два онуки. І я дійсно дуже серйозно думаю і хвилююсь про те, де вони будуть отримувати свою середню освіту. Бо якщо ми подивимося на сучасну середню школу в Україні, то це точка зору багатьох батьків. Це просто піраміда регулярного збору коштів з батьків і у багатьох школ часткова або повна відсутність учбового процесу. Як я вже казала, що міф про радянську, про те, що радянська і пострадянська освіта у нас найкраща і досі вона найкраща, я останній раз його чула у 2013 році, коли захищала дисертацію, і це мені намагалися розповісти мої керівники і члени совєта, в тому, якому я захищалась. Але, на жаль, оскільки вони не були, а я була у країнах Євросоюзу, то, ну, довести мені це не вдалося, але, ще раз кажу, це міф. У цьому році 12 вчителів з усієї України, STEM-вчителів, було відібрано, щоб прийняти участь у міжнародній конференції, яка називається «Наука на сцені». І ці 12 вчителів з багатьох міст України, вони представили свої проекти на конференції «Наука на сцені» і «Джереб-конференції». Що я можу сказати? Так, деякі проекти виглядали дійсно достойно, але все ж таки, от з першого погляду видно, що Україна відстає. І все причина того, і як устроєна наша освіта, і взагалі це низький рівень майбутніх молодих вчителів.
Я оці почитала перед цим виступом слова нашого міністра освіти. І я обурилась, бо дивіться, вона каже: ой, от дивіться в нас, айтішники, найвищий бал, який вони в ЗНО отримують, 184, найнижчий 162. Права здають 185-147. Економісти, дивіться, який високий бал. А от наші вчителі фізики, математики, дивіться, різниця між найвищим, от я хотіла показати, дивіться, різниця між найвищим і найнижчим балом, 100 – це просто прохідний, здав чи не здав. 127 – вчитель фізики. І оце вона каже: ох, який же низький рівень наших майбутніх вчителів. Так пробачте, що ж ви тепер пожимаєте плечима? Коли 10 років назад казали, що ж ви робите один час на тиждень по фізиці, ви ж думали про це, що воно призведе до такої ситуації? А тепер вони розкрили руки і кажуть: ой, який низький рівень наших молодих вчителів. Ха. Так результат і є, що середні школи міста Харкова, які ще дають якісну освіту, ну, будемо казати так, не з більшості предметів. Це можна, я от їх дивилася, взагалі, найкращі школи України, Харкова. Школи Харкова у порівнянні з найкращими школами України тільки сьома появилась, це відома 27-й фізмат-ліцей. А решта, якщо є у вас якесь викладання один з одного-двох предметів, будьте цьому факту раді. Бо учбового процесу у школах нема взагалі. А що роблять діти? От в мене по роду зараз діяльності моєї приїхав, мені питають, чим ти зараз займаєшся? Мій бувший учень, а зараз він науковець і працює, на жаль, в Нідерландах. Приїхав Льоша Янсен, питає: Наталія Олександровна, щось я вас не знайшов в соціальних сетях, що ви робите? Я кажу: Льоша, ти знаєш, от якщо коротко сказати, я можу охарактеризувати свою діяльність так. Я клоун, він науки. Він дивиться, каже: знаєте, Наталія Олександровна, я вас завжди поважав. Краще, що ви називаєте себе клоуном, а от я бачу доповіді ваших учнів, там взагалі на конференціях, ваші доповіді. А ви ставите такі наукові шоу і називаєте себе клоуном від науки. Набагато гірше, коли у нас багато вчених, які кажуть, що вони вчені, а насправді вони клоуни, каже. Так що, хто я? Ну, я от згодна бути клоуном від науки для того, щоб показати, нехай такий спосіб, що все ж таки фізика – той предмет, на який треба звернути увагу. І, як я сказала, що, по-перше, це перший дзвоник, який сказав, що щось треба змінювати, це була конференція, яку я відвідала і виступила, це називається GREP. Міжнародна конференція, вона з французької, але спільнота існує з 1967 році. Усього було проведено біля 34 конференцій. І якщо ми подивимося на, дивіться, її партнери цієї організації. Це American Association of Physics Teachers, Американська асоціація вчителів, American Physics Society, далі, Physics Education Division of European Physics Society, European Science Education Research Association, тобто ті, хто займаються дослідженням в галузі викладання. А у нас же, як пробачте, як я пройшла ту дисертацію, так це було, ну, таке випробування для мене, що якщо б я знала, що так буде, я б ніколи не стала цим займатися. Бо ніякого дослідження в наших дисертаціях педагогічних, я скажу, немає.
А що це таке? Коли я читаю ті дисертації, які мені показувала як образець, як зразок, мені хотілося сказати, слухайте, люди, ви знаєте, що не всі слова нашого язика сказані в якому-то, навіть самому умному порядку, мають смисл. Оце мені хотілося сказати всім тим, хто пише ці дисертації. Я думала, а слухайте, може методика викладання, може такі ж самі, от я дивлюсь, поляки, так, чехи, дуже схожі, може в них те ж саме? І я стала дивитися на їх дослідження. От кажуть, ой, якщо порівняти нашу дисертацію з дисертацією там от в Америці, так у нас же це труд, а там скільки там сторінок, 120, там може менше, вона ж як задача. Може і да. Але все, що там написано, воно має у них, може то і невеликий кусок такий, але воно має актуальність, воно буде комусь потрібно, і це буде внідрятися, впроваджуватись. От. А коли я дивлюся на весь цей перелік, ви пробачте, дисертація, ну от кандидатська була 350 сторінок. А документів, які я підготувала для дисертації, було на 500 сторінках. І я бачу, боже ж мій, кажу, ну на що це? Оце бумага марання. Правда сказати, я дуже дійсно вложила в дисертацію свою душу і всі свої вміння. І на мій погляд, вона така вийшла, я її докладала і за кордоном, вона дуже така практична і може, вона просто створена для того, щоб її використовували у школах. Але коли я намагалась це впровадити у школах міста, не треба вже далеко там ходити всю Україну, от в Харкові, давайте це зробимо. Коли я проводила преддисертаційне дослідження, я дійсно там проводила опитування школярів. І маю сказати, що перші два роки навчання – це на початку моєї педагогічної кар'єри такого не було. Перші два роки навчання, і дитина вже 90%, 91% був дітей, які сказали «ні». Фізика – це не цікаво, я цим ніколи займатися не буду. Що сталося? Те, що я розробила, я впровадила в свою учительську практику. Те ж саме зробила, впровадила і провожу атестування. Результати були добрі. Я не скажу, що всі там, ой, ні. Писали так, що фізика складна, але це інтересно. Складно, але багато де використовується, і можна вчити там і так далі. Тобто, а що, собственно, було зроблено в дисертації і подалі? Якщо казати про проблеми саме фізики, то це вони такі очевидні. Недостатня кількість, а у деяких школах повна відсутність демонстраційного та лабораторного обладнання. Фізика – це експериментальна наука, а її розказують на пальцях і на дошці все ще. А комп'ютерні технології нам допомогли і дуже допомогли, але є така моя думка, і вона підтримується, я думаю, багатьма людьми. Скільки б ти не дивився на комп'ютері, як забити цвях? Поки, пробачте, ти не відіб'єш собі два пальця, скільки б ти не дивився на це, нічого в тебе не вийде. Що це означає? Що як би ти не дивився на ті всі комп'ютерні програми, які створені, поки ти не візьмеш амперметр, поки тебе не вдарить током, коли ти з'єднаєш і підключиш якусь електричну схему, ти не зрозумієш, як її збирати. Далі. Якщо ми подивимося на існуюче обладнання у наших школах, якщо воно є, то воно дуже застаріле.
Зараз вже в Європі існує багато заводів, навіть мощних концернів, як FIBE, в Італії концерни, які створюють обладнання для фізичних кабінетів. Вони всі поєднані з комп'ютерною технікою, вони дійсно вони обладнання таке, що дитина його бере, його приємно взяти в руки, воно продумано з точки зору дизайну, науковості і всього іншого. Далі, наступна проблема, це просто жах, але середній вік вчителя фізики в Україні біля 52 років. Ну, не це ще жах. Жах буде тоді, коли ці 52-річні люди, перед якими мені хочеться зняти капелюха, їм прийдеться уйти зі школи. От хто тоді буде викладати, оце буде вже проблема. Далі. Освіта в нашій країні, освіта фізики, построєна так, що неможливо для вчителя творчо працювати. Надо сказати, на початку моєї кар'єри, хоч казали, що там дуже там важко і нічого, це було програми, все ж нависіло багато чого, як заповнювати журнал, що треба робити, інструкції по техніці безпеки і все таке. Але я згадую, що от я прийшла до школи, коли ще була там студенткою. Вже наприкінці другого року моєї роботи директор школи питала в мене, які підручники закупати. А що зараз? Моя проблема як вчителя була з підручниками і творчим підходом до навчання експериментального. Да? Коли цю людину я дуже поважаю, вона дійсно це брильянт, але я казала їй це у вічі, тому я повторю. От було багато підручників, Кирюхіна, там, Божинова, видатні це вчителі, і був підручник Льва Ілліча Гінденштейна. Коли я почала працювати, бо мені той підручник видала директор, сказала, що от у всіх. Це безумовна людина видатна, треба по цьому підручнику працювати. Я дивлюся, працювати по ньому неможливо. Я чому говорю, що я це казала у вічі? Я намагаюся те зробити, думаю, та що ж таке, ну неможливо, воно не входить в 5 хвилин, не можна дитині його розказати. Я кажу, слухайте, ну на що нам той підручник? Я от взяла Кирюхіна, Бажинова, давайте візьмемо. Ні, вона сказала, який підручник я взяла, а директор був гуманітарій. По такому ти будеш працювати. От, істоки корупції. Але на початку я пам'ятаю, що я... Так. Коду питання, тому що той самий Гінденштейн колись зробив дуже цікаві комікси з фізики, які не пішли у вчителів, і вони не передруковувались. Але я ж кажу, що це, да, він написав багато книжок. Взагалі ми з ним йшли, він тут живе на Пушкінській, розмовляли про те, скільки сторінок у день він пише. Та це кількість невероятна. Я знаю, Лев Ілліч, як ви це можете? 10 сторінок у день. То науково-популярні книги в нього прекрасні. І ще чому він написав підручника невірно? Бо він завжди працював у старших класах. А як у старших класах робиться фізика? Це пара 45 і 45 хвилин. От в нього відстукує півтори години. І воно видно. От я взяла його підручник, спробувала зробити на півтори години. Все лягає, розумієте? Ну це ж не для молодших класів. А для молодших класів 6-7, там тільки 45 хвилин. І, ну, він, безумовно, блискуча людина, але підручник в нього не годиться для 7-8 класів. Ну, це не важливо, перейдемо далі. Наступна проблема – це непід'ємний тягар бюрократичних бумаг.
Для того, щоб зробити експеримент в школі, треба підписати, узгодити стільки бумаг, що я не знаю, який вчитель на це зважиться. Та думаю, та, на що мені ті експерименти? І остання, як я вважаю, проблема, це протиріччя між вимогами програм, які написані, про те, що дитина має там вміти і знати. І можливістю, з точки зору вчителя, те викласти у ті часи, які надані з точки зору цієї програми. Бо завдання великі, а часи видані. Одна година, ну, зараз ситуація покращилась у новій програмі. Зробили 2 години на першому концентрі, як тепер модно, ступеню вивчення фізики. І 3, там 4, а в профільних класах більше годин збільшили. Ну, тепер, як я казала, у чому полягає застарілість? Застарілість та недостатність обладнання. Якщо, ну, я не знала, яка буде аудиторія, ну, якщо б тут були вчителі, вони б сказали, о, це у нас є в школі. А знаєте, звідки я взяла ці фотографії? Це фотографії з музею старого обладнання у Німеччині. Тож, оце все, що є тут, це вже музейні експонати. А у нас це все ще є у школі. Далі. Є об'єктивні причини. На Україні, от мій чоловік, він займається тим, що производить нестандартне обладнання для медицини. Коли я йому показала, скільки коштують, пробачте, грузики 100 грамів, 6 штук, він сказав, боже, я заброшу все, я буду виготовляти ті грузики, слушай, я завалю всю Україну тими грузиками, що ти хочеш, покажи своє обладнання, що тобі треба. Я йому показую, що мені треба, і показую, скільки коштує воно у магазині наочного обладнання. Він каже, боже, та це просто золоте дно, чого його не виготовляти? Я можу зробити все, він каже. Але ж не так все було просто. Бо ми не можемо використовувати те, що він зробив, у школах. Там чому? А тому, що на тому, що він зробить, нема значка «Уч». А провести сертифікацію – це ще одна історія, яка може зайняти у когось ціле життя. От. Тобто, відсутність у нашій країні промислової бази, яка розробляє, робить дизайн та виготовляє фізичні прилади, та необхідність сертифікації і її складність. А як у Європі? А у Європі, пробачте, якщо вчителю сподобалось це, він може це його проблема. Де він виготовляє ті грузи? В нього нема, він пішов, заказав їм на якому заводі. І він може це використовувати на своїх уроках. А у нас мені сказали, якщо ти будеш це використовувати, ти, ну так, якщо директор покроє тебе, то нічого. А якщо захочуть під тебе копати, то в тебе будуть великі-великі неприємності з того. Це теж треба поміняти, бо це, ну, я не знаю, глупо. Ну, а як же я вирішувала? І які мої пропозиції, як вирішити проблему недостатка обладнання. І взагалі, як зробити той фізичний експеримент у школі. Один із шляхів, і він дуже-дуже популярний у Європі, це так званий експерименти з предметів домашнього побуту. Експерименти за дешево. Ну, от тут, що ви бачите, з пластикової бутилки можна зробити ракету, яка літає, і таке враження, що діти, коли чують, коли я її запускаю, вони всі, ну, я не знаю, що піднімається, такий, я не знаю,
крик радості, якогось необузданого восторгу. Далі ви бачите, з тих самих пляшок можна зробити багато моделей. Наприклад, модель торнадо. А оце була розробка моя прямо у дисертації. Коли діти вивчають звукові волни, щось там показують, якась лабораторна робота, насос треба, як звук пропадає у вакуумі. Діти нічого не роблять, а тільки там щось спостерігають. Так дивіться, я подумала, взяти просто звичайні трубочки пластикові, з якими п'ємо рідину. Далі. Їх треба відрізати 10, 9, 8, 7, 6 сантиметрів. Закріпити, скріпити обикновенним скотчем. І закрити кінчики пластиліном. І це вийде простий музикальний інструмент, на якому можна грати і досліджувати, як залежить довжина той трубочки від частоти звуку, як вона змінюється. І на цю тему я написала лабораторну. Боже, що піднялося? Крім... Що? Не сертифікована. Я попросила, щоб то зробити таку лабораторну роботу. Вона більш цікава, але поки безрезультатна. І нічого не треба сказати. Так, Вася, ти принеси ті палочки, Лена, ти принеси пластилін. Ви група, зробите разом ножниці, все. Досліджуйте і записуйте, все. Діти роблять з задоволенням, все легко, дешево, нічого не коштує. Ні, не можна, не можна. Далі, те, що було теж, чому я присвятила життя, це розробка обладнання фізичного, але якось не так просто його зробити. По-перше, наприклад, зверху ви бачите прилад, це диски, які скочуються з похилої площини. Всі диски мають однакову масу, але я не пам'ятаю, як у жовтому маса сконцентрована у центрі, у червоному – по краях, а у синьому – з однієї сторони. І коли починаєш, цей прилад інтересен навіть студентам, бо як момент інерції диска, він залежить, і можна це робити і на перших курсах вузів. Але преподносити дітям це можна у вигляді такого питання, як це кажуть, проблемне навчання, щоб показати, що диски однакові по масі, а потім спитати, як ви вважаєте, який диск скотиться першим, який всередині чи по краях. І вони починають думати, поясняти, а потім показати, який перший. І погратися. От я не знаю, чому там фізика, вона дійсно складна, але вона така ігрова, з нею так можна здорово гратися, що от, наприклад, тут я беру, а тепер оцей диск, як він скотиться, синій, в нього маса розташована з однієї сторони. Так, як він швидше за тих, швидше, ніж самий швидкий, або повільніше. І показує, що він може бути і швидшим, і може в одну сторону катитися, в іншу. Це залежить від того, як ми його поставимо. І це така розвага і на уроках, і на лекціях. Далі, бачите, відомий прилад, коли там діти сидять на гвоздях. І я дивилася, наскільки наша нація деградує. Україна має таланти, шоу. Виходять такі чотири хлопця накачані, кладуть бите скло і лягають там, ходять по ному, лягають, і всі ж рукоплескають там, що. А я пам'ятаю, що я робила таку демонстрацію, теж зробила скло, встала і ходила по ньому, показуючи, що насамперед, яка різниця, тиск, який у вас на ноги,
Він залежить від площі і від того, наскільки точок ти спираєшся теж. Тому такий експеримент можна проводити, тільки треба потім ретельно зчистити скло з ступнів дітей. Але всі рукоплещують, і ніхто ж не скаже, той хто, як його, Кондратюк, як його? Він же має фізичну освіту, він каже, талановитий, та я кажу, вона талановита, це ж може кожний лягти на то скло чи на... От бачите, шурупи гострі, які дуже гострі, і дитина сідає і думає, що ж воно не гостре таке, дійсно. І ще один шлях вирішення проблеми недостачі обладнання – це використання фізичних іграшок на уроках. Дуже багато іграшок, які є промисловими, вони дійсно цікаві і дійсно на них діти звертають увагу. Наприклад, ви знаєте, що, наприклад, на початку вивчення фізики, то за допомогою цих іграшок я демонструвала всі явища, які вони вивчали. Механічні, наприклад. Далі магнітні явища, а за допомогою предметів домашнього побуту. От я питаю, от що це таке, діти? Вони кажуть, та папа щось доставав з скло чи щось ще. Да, от якщо їх брати, да, на, допоможи мені отак, з'єднай тут і тут. Це є не що інше, як модель магдебурзьких півкуль. Тобто можна за допомогою, це не є, це модель, це не є магдебурзькі півкулі, але на прикладі цього можна пояснити, що собственно зробив цей Отто фон Герріке. А береш ти просто побутове обладнання. Далі, мені дуже там багато людей кажуть, що нема обладнання, нічого не можна зробити, але дивіться, у чому така дійсна красота фізики, що взяв ти, що це таке, я це зробила прямо перед тим, як прийшла сюди. Оце мусорна корзина для паперу, оце банка із-під консервів, яка от сюди, вона прикріплена за допомогою двостороннього скотчу. Саме так прикріплюється оця мусорна корзина до так званого, я не знаю, чи згадуєте ви, він називався диск грація. Да, диск здоров'я, диск грація. Значить, чотири кусочка трьох двосторонніх скотча. І тепер я беру, тільки краще, Настя, може виключити світло. Я зараз зроблю модель. Так, дивіться, я зроблю модель вогневого торнадо. Так, ви бачите, що за допомогою корзини ми бачимо, як поширюється. Крім того, коли ви щось показуєте, наприклад, всіх вчителів дуже мучить техніка безпеки, техніка безпеки. Ви показуєте експеримент, а потім сказати, діти, яка боротьба з пожарами. Щоб його затушити, треба зробити отак. Що зробили діти? Ми перекрили доступ повітря до того пламені, і тому нам це не страшне. Тобто, коли ви щось викладаєте, можна мільйон слов сказати про техніку безпеки, але один раз показати, як це робиться. Що ти хочеш? Але один раз показати, як це робиться, і це краще один раз побачити, ніж 100 разів послухати. Зараз я ще раз, якщо треба, я ще раз її запалю. Далі дивися.
нею побачила у вигляді великої дійсно демонстрації в 2004 році на конференції British Interactive Group. Вони зробили таку велику сітку і закрутили. Надо сказати, що країни Європи враз підхватили, дуже багато там на всіх наукових шоу, великі ці торнадо були. А потім мені треба було, ну що, я ж до школи не принесу щось таке велике. Потім, опять же, ж, треба узгоджувати з пожарниками, з ким тільки не можна. А тут мусорна, пробачте, корзина, консервні банки і все. І нічого, і двохсторонній скотч. Все, це можна змонтувати за 10 хвилин. Крім, як я сказала, фізичних іграшок, вони існують дуже різні. Деякі були розроблені, наприклад, самими учнями. Це той клаймер, він називається, завдяки. Це дуже, крім того, достатньо така інтересна фізична задача. Отой клаймер, він зроблений із фанери. Він підіймається вверх по мотузку завдяки терттю, сила терття. І прорахувати його рух – це дійсно інтересна така, може, не зовсім примітивна задача. Ну, от питали, що це там гримить і гуде. Це також одна із моїх улюблених тем, бо вона не вивчається в школі, але дуже красива. Всім відомо, що дуже красиві ефекти можна наблюдати з так званим гіроскопом, гіроскопічні ефекти. І дійсно питання, яке я задаю учням, от уявіть собі, що ви на кораблі. Якщо навкруги хмари, ви не бачите берегів, от як на початку, там, у 16-17 сторіччі орієнтувалися і все ж таки була навігація, вона була правильна. А якщо там зірок? А якщо зірок не видно? І дуже інтересно, що мало хто знає, що існує гірокомпаси, як вони працюють. А на прикладі цієї іграшки можна не тільки показати, як вона працює. Якщо ви берете її в руки, ви відчуваєте супротив від цієї іграшки. І коли ми розроблювали нашу одну із іграшок, які ми зробили, це називається «Котик-танцівник». Це зроблено в лабораторії в нашій. Вона дійсно має таку інтересну історію, бо ми з цим котиком можемо грати в футбол. І він інтересний тим, що він не падає. Він крутиться, обертається на своїй ножці, але не падає. І ось я тобі поставлю, але от саме найголовніше, спробуйте повернути його в руках. От ви візьмете в руки і пробуйте повернути. Спробуйте от із сторони в сторону. Так. І ви відчуваєте, от той гіроскопичний ефект, да, це важко, це дуже хлопцю, передайте воно. І діти, коли тримають цю іграшку в руках, і коли вони намагаються її повернути, вони ж не тільки там чують, що це таке, вони його відчувають, ну, в них виникає тактильне відчуття, як працює гіроскоп. І скільки Наташа, ми... даруємо тобі слоган «Фізика в руках». Так, ага. І скільки б ми не показували всі ці гіроскопи на комп'ютерах, коли ми не відчуємо цей ефект, це незрозуміло. А так, ви бачите, що він... Так. І ви бачите, що чому вона обертається, от така іграшка. Ну, бачите, вона була зроблена... Історія така. Я ж кажу, Харків – це місто між заводами.
І одним із таких інтересних заводів це є газ. І коли я працювала у школі в 47-й, багато дітей, батьки яких працювали на газі, авіаційний завод. І от я можу сказати, що от корупція – це дуже погано, але у цьому я приймала участь у корупційній схемі. Значить, мені сказали, що замдиректора заводу, син, він має мати хорошу оцінку. Я знала, що все одно мене заставлять або поставлять її не ту, що я поставила трійку, а четвірку. Думаю, якщо він все одно ж мене там вигнуть, та нехай хоч він принесе гіроскоп до заводу. І от батька я попросила, скажу, якщо ти хочеш ту четвірку, нехай батька принесе 5 гіроскопів тобі і мені додати. І оці іграшки – це оця четвірка. От. Ну, тобто, ви бачите, що я приймала участь в корупції, була, можна сказати, сприяла той корупції в школі. Але ще раз хочу сказати, що ніколи корупція не може була бути звергнута знизу. З нижчого звіна вона її не можна подолати. Корупція, боротьба з корупцією починається тільки зверху. Ну, я вам казала про багато промислових іграшок. І, наприклад, дуже інтересні іграшки, зараз ви знаєте, можна на прикладі цих іграшок вивчати, наприклад, шлях, який пройшло тіло, швидкість, щось вимірювати. І для дітей це, ну, може, більш цікаво дивитися, там не як котиться якась там шарик, а бігає такий павучок. Далі, якщо продовжувати мій спіч. Так, ось так. Про що ще я не сказала? Моя кар'єра, як я кажу, почалася, коли я ще вчилась, була студенткою в університеті на останньому курсі. І тоді перед нами усіми, це недоліки, як я вважаю, соціалістичної системи, такий був вагар. Або ти виходиш заміж і залишаєшся у Харкові, або тебе вишлють кудись там, я не знаю, далеко-далеко. Тому, оскільки я заміж, тоді я ще не виходила, то єдина можливість була якось стати вчителем заздалегідь. І от саме Лев Ельич Гендерштейн і Леонід Анатолійович Кірік, я вважаю, що ці видатні вчителі України, вони запросили мене, ну вони ж еліта, вони працювали тоді з елітними дітьми. А на паралелі, я ж я кажу, восьмих класів було 8 А, Б, В, Г, Д до З. І треба ж було якось займати інших, оту свору неслухняних робочих окраїн, які прийшли. Ну, для такого, ну, от Наташа підійде. І тому я дійсно прийшла в школу. Вигляд в мене був не дуже для школи, бо я дуже маладжава вигляд. Вигляд був такий дуже, як дівчина. І навіть коли я прийшла там, ну, до школи мене допустили, сказали, йди ще рано, там, коли почнеться заняття, через час, а ти прийшла тут раніше. Тобто вони навіть не сприймали, що це вчитель. Зауваження робили вчителі, що стрижка в тебе коротка, і в брюках у нас форма є в школі, а ти ходиш так. І от ця ж дівчина прийшла у клас восьмий. А що був таке восьмий клас? Восьмий клас – це був закінчення першої ступені навчання. Тобто були всі ті, хто йде до різних училищ. І от експериментальний підхід – це те, що врятувало мене як молодого вчителя і допомогло з дисципліною.
бо учні були вище за мене. Вони, це була, зараз от зайдеш в клас, різниця дуже велика, всі сидять, ніхто нікому не заважає, всі сидять з гаджетами, нічого не робиться, вчитель чи читає, чи не читає, чи щось пише, чи не пише, всі зайняті, всі сидять і дивляться комп'ютер. Коли я починала працювати, якщо тільки затримка декілька хвилин, то діти починали крушити все там, стільці, викручувати ті болти, все, що тільки завгодно. Неможливо було 2-3 хвилини, що нічого робити. Треба було постійно щось там їм показувати. І от експериментальний підхід, а саме експерименти допомогли у цьому. Тому поєднання експериментального підходу, теоретичного і розв'язання задач, це і є, в принципі, баланс між цими трьома китами, і є завдання вчителя. Скільки в мене ще? Годину, я вже закінчу. Декілька слів дуже намоліло. От вважається, що відмінний вчитель – це той, що готовий дітей до олімпіад. Але я хочу сказати, що да, багато вчителів це робить. І школа, може, отримує бали. Але прикладна роль фізики набагато важливіша. Нам треба лікарі, стоматологи, які знають фізику. А ми її виключили з медицини. Я подивилась медичний підручник медичного інституту. Слухайте, це жах. Я б посадила того вчителя за грати, пробачте. Ну, чорті що. І останній пункт я хотіла. От ми зараз, я вважаю, що це така теж язва, яка я не знаю, як її вилікувати. Але це вона язва називається Мала академія наук. Ви дивіться, що робиться. Дітям дають переписувати дипломи чи курсові. Потім вони це докладають і кажуть, що це дослідницька діяльність. Ви пробачте, якщо б ця дитина з переписаним дипломом просто прийшла десь за кордоном, її кар'єра була повністю перекреслена. А у нас це позитивне організація, яка виховує науковців. От вони так і йдуть. Що це таке дослідження? А це переписати чийсь там результат. Можна я тут ремарку скажу? В нас виступала Ірина Єгорченко, математик, кандидат фізико-математичних наук, співробітник Інституту математики Академії наук України. Так от вона багато разів наголошувала, що МАН – це школа плагіату і брехні. Що це навпаки, вони вчать дітей саме не дослідженням, а плагіату, і вони їх випускають у виш з цим прищепленим просто для них плагіатом. Це ж жах. Вона приходить, причому я намагалася колись там в комісії щось спитати, а що ж ти зробив так? Так агресивно. Я ж кажу, що ж так по телевізору показують? Дівчинка, стоїть дівчинка, показує промислову установку. І кажеш, це я розробила для того, щоб замороджувати кінцівки і спасати ранених солдат. Тобто беруть вже, не гнущаються нічим. Дівчина, промислову установку, спасати ранених, вона переможниця того конкурсу. Ну це я не знаю, як це. Думаю, можеш дійсно, а мені кажуть, та подивись у Німеччині, вони що самі це роблять. Представте собі, я прийшла у гімназію Макс Планк і подивилися, що роблять діти. Да, там видатні школи, вони мають спонсорську підтримку від видатних підприємств, яких Volkswagen, Mercedes. І діти готуються до того, що вони будуть далі співробітниками і науковцями на цих підприємствах, тому вони дійсно в Німеччині це роблять. Ну от я ще раз хотіла для порівняння. От дивіться, це вчителі фізики і середній вік на Україні, а от картинки вчителів фізики за кордоном.
І ще кажу, саме болісне не те, що це велике, а що ми будемо робити, коли ці герої, пробачте, все ж таки підуть із школи. Як, пробачте, як закаляв Стас, смілий не буде. Дивіться, у нас нема того, хто далі продовжує. От зараз ми переходимо на 12-річне навчання. Всі кажуть, як в Європі, як в Європі. А я хочу сказати, в Європі, наприклад, у Німеччині, да, 12 років навчання. Але не всі ці 12 років вчаться, бо поступити в гімназію дуже важко. А куди ти йдеш після? В реаліті скул. А що це таке реаліті скул? А ось, ой, подивіться. Ой, мама. Подивіться, дівчата. Ви дивіться, що вони роблять. Вони працюють, дівчата, з обладнанням заводським. Вчителі, які їх навчають, вони теж вчителі. І, наприклад, скажімо так, у нас об'єктивність оцінки у нас і за кордоном – це дуже-дуже різні речі. Якщо там стоїть якась оцінка, вона обґрунтована, вона дійсна оцінка. У нас, якщо там десь є олімпіадники, інші предмети виставляються автоматично, бо вчителя того зроблять з ним, щоб тільки поставити те, що потрібно. Ну, трошки я до цього вже касалась, це багато заводів в Італії, в Німеччині, які призводять обладнання демонстраційне. І ще раз скажу, от який глобальний вихід для покращення освіти в області фізики. От дивіться, в прошлому році на базі університету проводився національний відбір. У наступного року приїдуть, я запросила, 6 членів журі з усієї Європи. І я сподіваюся, що ці півтора року достатньо для того, щоб рознести інформацію про науку на сцені, як європейський фестиваль. У цьому році 12 вчителів з усієї України приймали участь. Я рада сказати, що бачите, от раз, два, три, чотири. Ці молоді вчителі, які є, от фізик, Тетяна Кравець, Ачах, далі фізик Уляна Немченка, фізик Панов Саша у Краснограді, Таня в Маріуполі, біолог. Це наша, а ось молоді також Сум, дуже молоді дівчата. Це наші молоді, які будуть розвивати освіту. І я сподіваюся, що ситуація покращиться. Ще з 2004 року я казала, слухайте, люди, щоб бути конкурентоспособними, треба викладати профільні дисципліни англійської мови. Щоб була фізика на англійському, біологія англійською мовою та хімія. Британська рада, коли вона була у Харкові в університеті, допомагала мені підручниками всім. Але коли я прийшла в управління горосвіту і сказала, давайте започаткуємо таку, мені сказали, та боже ж мой, хоч би ти фізику ту поняла на русском язикі, а куди ще на англійській мові? І ця ініціатива повністю була забита. А тепер нам треба ж молода порослі, яка не тільки має інновації в своїй області, а вона ще ж мусить розповісти про це на англійської мові. Англійська мова на нулі. Оце тепер ми розхлюбуємо. Ну що ж, я думаю, що я вже так щось розказала. І ми переходимо до... Тепер будемо щось да. відповідати і ми переходимо до запитань. Можна я зроблю
Так, перше. Кілька, да, по-перше, навіть не запитання, а кілька своїх ремарок. Ну, по-перше, в нас є потужний інструмент, і ми з тобою це обговорювали колись між собою. В нас є ЗНО, як інструмент, який не використовується. Так. Тому що для того, щоб зараз дати школам автономію, на мою думку, ЗНО достатньо. Тобто показник роботи вчителя – це не папірці, це не якісь там його звіти, а це просто результати ЗНО. Тільки одна ремарка. Да. Якщо готує цю дитину, вчитель, треба вчитель. Тому ЗНО писати. А хто його підготував? Да. Бо він може вчитися в якійсь школі. А ходити до репетитора. Так, да, ходить він до мене, пробачте, да, я да, його да. готую. Ну, або а до пише мене. Він, що він, да, або до тебе. От і все, результат. І це правда, тому що треба хлопець, писати, який ходив до мене минулого року, склав найкраще в класі. Це так те. Я кажу, щось було, соросовські гранти, так вони писали, напиши, хто тобі, тебе готував. Не ні школу, ні номер школи, а прізвище вчителя. От треба зробити таку, я думаю, що ремарку, що це хто готував. І але я до чого? Я до того, що тоді. Але найважливіше питання, от якого ти не торкнулася, якого я хочу торкнутися і про яке я завжди кажу, хто в нас є замовником освіти в країні? Чому от все це неподобство відбувається? Тому що замовником освіти в нас є держава. І тому ми маємо імітацію. Тобто, що мене ще обурює, що діти на все оце, на цю імітацію учбового процесу, вони витрачають бездну часу, безодню просто. Так. Тобто, вони приходять так. зі школи о 4-й, о 5-й. І сидять. Просто сидять. Да, але цей час він витрачений, тобто навіщо далеко ходити, Настя, ти де вчила англійську? Де ти її вивчила? На курсах, Настя засоромилася, на курсах. А що робили в гімназії? Вчили німецьку 5-6 років, і я не знаю нічого. Нічого. Я думаю, ну так, як це треба викладати 6 років німецьку, щоб ну, взагалі нічого. Да, навіть дівчинка, як тебе звуть? Оцінка стоїть, я думаю, оцінка мабуть, стоїть 9 хороша, або 10. Да. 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 Або я можу там ще один приклад, ну просто з Настіного минулого навести, теж дуже цікавий. Настя ходила на гурток з астрономії, ну що не дивно, вона зараз фаховий астроном. І вона просто, ну, вона спромоглася не ходити на ці уроки, якось потім вчитель це просто прийти і все це здати. Тому що просто не витрачати час на те, щоб ходити, вчителька географії, не фізик навіть, а вчителька географії вела астрономію. Тобто, що вона там розповідала? Давайте не будемо перетворювати на страшні історії з нашого дитинства. Да, давайте не будемо. Я до чого? Що замовником освіти повинні бути батьки, а не держава. Тому що отак держава замовляє, і отакий результат ми маємо на виході. Тому що, а батьки, як замовники освіти, вони потім бігають по репетиторах, по курсах, по чомусь ще. І тому моя думка, для того, щоб докорінно змінити цю ситуацію, нам треба змінити замовника освіти. Це дуже важливо. Ну і давайте тоді питання, я ще буду теж по ходу. Дякую за розповідь. У мене багато питань, але я все ж таки з того, щоб до мене до власної шкури ближче, я споживач того продукту, який вчителі фізики випускають. Я викладаю інженерні дисципліни, власне, в університеті. І ось особисто я з якою проблемою у знаннях студентів з фізики зіткнувся, і хотів би вашу думку з цього приводу почути. Студенти бояться формул, все ж таки, дуже сильно. Ось я не знаю, як їм, що їм там викладають, але ось це велика проблема. Як на вашу думку, треба викладати ось цю розрахункову частину фізики, щоб це було цікаво? На жаль, я тут не ще я потім вже їхала, як сюди, я згадала. Ще одна проблема. І в частності боязнь формул, вона відходить від того, що у нас неузгодженість між програмами математики і фізики. І досі не пройден бар'єр, що рівняння, ну я просто 2х дорівнює 6, вони вирішують з легкістю, а коли там стоїть v
умножить на t дорівнює s, то це така проблема, яку проходить треба, може, роки два, може, і більше. Тому я думаю, що ця проблема... Ну, кстати, от я зараз дивлюся, моя молодша дочка, вона вчиться у, я так вважаю, що одна із кращих шкіл, це 161-ша між Салтовкою і ХТЗ, і там дуже гарні вчителі, вчитель математики. Дуже добра, це Алла Марківна. І так от підручники, які вона видала, от там вже починається, мені кажеться, що в них не буде. Там от все диференціальне, інтегральне числення. Це із практичних цілей воно возникло. Це не просто якісь там формули, які, ну, із практичних задач. І якщо поставити математику і фізику согласовано, и в одном направлении бить, то вот такого страха перед формулами, оно естественным образом отпадет. Потому что и математический, и физический подход будут идти в ногу. А можно я теж відповім? От сьогодні задачка 11 клас, початок 11 класу. Вони не вчили похідні, вони не вчили інтеграли. Задачка така дуже проста – порахувати роботу, яку заряд, поле виконає, поле точкового заряду при переміщенні заряду з цієї точки до цієї. Я кажу «стоп». А ти розумієш, що є напруженість поля, вона в нас не стала. Ми не можемо використовувати цю формулу. Нам треба брати інтеграл. А інтеграл в нього буде через два місяці. І причому я йому не можу пояснити навіть на трикутнику, тому що це не трикутник. Тобто я навіть на графіку не можу пояснити. Вони що роблять? А хто запхав цю задачу в цей підручник? А інший підручник, може, теж я просто підручник за 11 клас, гірший, це базовий рівень, не просунутий, а базовий. Я дивлюся і кажу, в мене просто кров з очей, тому що там елементарно немає таблиць сталих, нічого. Але на форзаці чомусь квантові числа лептонів і баріонів. Я просто отак сідаю і кажу, тут епсілон немає, тут немає таблиці епсілон, тут немає, я дивлюся, де ти подивишся це для задачі, тут немає таблиці Менделеєва, але там квантові числа лептонів і баріонів. От зв'язок фізики з математикою, чому вони потім бояться формул. Да. Друге запитання. Це, а в кого ще? В Насті запитання. Ми тут трошки сперечались щодо... новітніх, як це, новітнього тренду, який, от, наприклад, виказав Ілон Макс, що фізику можна вивчити, збудувавши ракету, наприклад. Давайте от візьмемо там групу учнів, скажемо їм збудувати ракету, і вони тоді вивчать фізику. Можливо це чи ні, з вашої точки зору? Ні. Дивіться, я казала, що не тільки просто ракету. Я казала, що експериментальний підхід до навчання – і три кита – теоретичний підхід, експериментальний – це дає демонстрації, які на уроках, вони дають результат. На жаль, от я казала, що діти писали анкети, що вони писали? Складна, але цікава. На жаль, легко вивчити фізику неможливо. От як англійську іностранну мову не можна вивчити без того, щоб учно вчити слова, як вони пишуться, точно так же. Фізика, вона неможлива без того, щоб ти сів і ламав ту голову над тими задачами. Це процес такий болісний, неприємний, але без цього не можна. Можна вивчати теорію окремо, але поки не буде от цього симбіозу між експериментальним підходом, теоретичним та вмінням вирішувати, розв'язувати задачі. Успіху Діла. Не буде. Саме Настя задала це питання, вона знає мою точку зору, тому що я казала те ж саме. Я вважаю, що фізика і математика – це системні науки, які не можна вчити. Це все одно, що випхнути балерину на сцену і почати її вчити, одразу поставивши її балетну партію. Ні, вона вчить дуже багато дрібних рухів,
вона їх випрацьовує, щоб вони в неї йшли автоматично. Тобто, коли учень не може автоматично скласти два дроби, пояснювати йому якісь складні речі неможливо. Тому потрібно напрацювати базу, а проєкт може бути потім, як, як все це. Ти хочеш щось сказати? Юра хотів. Перепрошую, але я мушу підняти декілька питань, оцих, які зараз обговорювалися, все-таки як дискусійні, мені так здається. Я з кінця почну. Ви тільки що наводили приклад вивчення мови. Зустрічне питання, а як мову вчать її носії? Вони сидять, вчать правила чи слова завчають? Ні, вже ж вони її вивчають у прямому спілкуванні. Мову вчать у прямому спілкуванні в певному, в певному віці. Завжди, Оксана, а саме ж питання в чому? Ну, давай. Дай, завжди. Завершу, питання. Просто тоді говорити, і на цьому ми зупинимо розмову мою тут. Тому що мову вчать не тільки в певному віці, це зазвичай так буває. А буває ще і так, що люди просто потрапляють в середовище, скажімо, емігранти, де вони або вивчать мову, або у них будуть проблеми. І вони її вивчають так само, бо вони в цьому зацікавлені, і їм доводиться. Це теж спосіб. Більше того, я маю звернути увагу шановного товариства на те, що ми тут всі такі розумні зібралися, і ми розуміємо те, що освіта нам потрібна, і нашим дітям вона буде потрібна. Але ми забуваємо про нашу улюблену еволюційну психологію, про те, що всередині кожної людини сидить внутрішня мавка, і абсолютно не обов'язково ззовні цієї мавки щось наросло. І стара добра фраза, яке там навчання, яка школа, он гусей треба пасти, це ж воно не просто так колись взялося в ті часи, коли діти гусей пасли по селах. І тут ми приходимо до ще одного дискусійного питання, до того, що, не мов би, батьки будуть замовниками. Тут у нас проблема. Батьки будуть замовниками освіти тоді, коли вони отакі освічені. А коли батьки або належать до неосвіченої частини суспільства, або взагалі до якогось товариства, яке живе просто внутрішнім своїм родовим суспільством, як цигани, скажімо, вони не будуть замовляти просто освіту, бо вони вважають, що це їм не треба. І тому це, в принципі, елемент трагедії спільного, тому що насправді замовником має бути спільнота, бо вона зацікавлена в тому, щоб більшість була освічена, а не тільки батьки. Батьки можуть цього не розуміти взагалі. І оці всі питання, що я зараз зачепив, вони дискусійні трохи. Якщо я згодна з тим, що замовниками мають бути, я б не сказала, не тільки не спільнота, а освічені люди спільноти. Ті, хто освічені, от вони мають бути замовниками освіти. От, з цим питанням, що дійсно є такі групи людей, які просто вважають, що вона не потрібна. Діти робочих окраїн там чого. Ні, а як це питання вирішили в розвиненому світі? Просто освічені люди, вони отримують більше грошей. Ми вперлися чому в цю ситуацію? Тому що в нас, в Радянському Союзі, починаючи десь приблизно з 60-х років, нищився авторитет освіченої людини. Тобто зарплата інженера була вдвічі менша, ніж зарплата робочого. І, власне, ну тільки якщо ти ставав кандидатом наук, професором, ти там міг сподіватися на якусь, да. Ніж получали робітники, добрий фрезеровщик на хазі. Да. Він получав 600, а мій папа кандидат наук 320 максимум. А молодий, наприклад, аспірант, в нього була там 100 рублів стипендія, або там в МНС 140 зарплатня. Тоді як 200 можна було отримувати після ПТУ. І, власне, тому склалася така ситуація, вона склалася ще еволюційно в нашому суспільстві. Ну, власне, тобто це транслювалося від батьків дітям, що не треба вчитися. І зараз, ну, це знову, це моя думка, може дискусійна, може там, я не знаю. А те, що коли в нас з'явилися добрі заробітки в ІТ, нарешті повернулися мізки в батьків, що освіта – це ключ до заможного життя, що, власне, пасти гусей – це одна зарплата, а все ж працювати в ІТ – це трошки інша зарплата. А там потрібні, по-перше, англійська мова, по-друге, математика, ну, може, зараз розуміють, що і фізика потрібна. Я вам скажу, у Німеччині водій
як це, дальнобойник, він отримує таку ж зарплатню, як і професор. У Німеччині. Ну, і професор отримує стільки ж, скільки вони. Так, до речі, це... Ну, це ж не така легка професія, якщо ви, ну, я не знаю, ти хочеш від... У тім, що реально великі гроші дає освіта не початкова, а як мінімум професійна високого рівня або вища, або вчений ступінь. Це інша зовсім справа, і тут замовником безумовно є конкретна людина або його сім'я. От. А йдеться в першу чергу про освіту початкову, в якій зацікавлена вся спільнота, інакше вона в умовах демократії не вирішує. От. І тут ніс не зробиш, тут дійсно купа неосвічених людей не розуміють, ну знову ж таки принцип Данінга-Крюгера, вони просто не розуміють, що треба вчитися і не будуть навчати дітей, якщо їх не змусить загалом спільнота. Це трагедія спільного, це спосіб її вирішення виключно через спільні інституції. Ми не можемо от саме цей рівень віддавати просто на поталу виключно батькам. Ну або можемо, але тоді нам треба в суспільстві мати якийсь інший стрижень, скажімо, як у американців. Вони там чітко знають, що є приватна власність, що гроші платять за товар або роботу, і все, і вони на цьому тримаються. Вони можуть дозволити у себе абсолютно спокійне існування закритих релігійних спільнот, де освіта вище початкової взагалі не піднімається. Це країну не зруйнує. От. А у нас трохи інша ситуація. У мене питання. Ось тут згадувалася STEM освіта, і там два елементи, це технологія та інженерія згадувалося. Ось зараз до шкіл поступово проникає така дисципліна, чи кілька дисциплін, яка називається робототехніка, яка, зокрема, дуже потрібна для розвитку того ж самого промисловості. І ось у мене таке ось питання, ось як ваша думка? Справа в тому, що робототехніка, по суті своїй, вона традиційно під'єднується саме до фізики, ну, зокрема, тому що там електричні контури і таке інше. Але з іншого боку, у ній дуже багато, власне, програмування, яке є математикою, по суті. І з третьої сторони, це, скоріше, трудове навчання. Ось якось цю проблему, чи ваш погляд на ось це питання? От то, що зробили з ним, це дуже-дуже невірна річ. Я ще згадую, як коли я ще була дівчиною, у нас навіть дівчата з металевих конструкцій робили головоломки чи щось таке. А хлопці отримували навички праці на станках. І взагалі-то от те ж саме робиться у Німеччині. Вони ж, я кажу, не всі 12 років йдуть у Reality School. І багато, я вам показувала, дівчата, які працюють з приладами, такими як тіски, там це вважається корисним, бо воно розвиває навички конструктивізму у дитини, конструювання. Так, і я скажу, я знаю по меншій мірі дві людини, були у нас у Палаці піонерів олімпіади з трудового навчання. І ці дві людини, мій друг Валера Шпалянський, на год на старший навчався, він і Юра Рибалка, він вигравав ці олімпіади. Після того, як він емігрував в Ізраїль, він сказав: ти не повіриш, оце все, що я вигравав на трудовому навчанні, мені так пішло в нагоду, я заможна людина, бо в мене, ти не повіриш, я став трудоголіком, в мене є свій маленький завод, бо я от ті навички праці на фрезерному і токарному станку, які тут отримував, де він отримав? У центрі міста, хлопчик з «Газпрому» ходив і виграв раду з трудового навчання. І те, що зроблено з трудовим навчанням, це дуже погана річ. Я вважаю, що от це було дуже корисно для хлопців особливо, щось робити. Працювати з інструментами, це потрібно.
І ніякі комп'ютерні програми це не замінять. Да, і ну, ті технології, єдине... але багато людей, хто йде, от, в частності в Німеччині, вони йдуть у реаліті шкул і становляться, просто отримують трудову спеціальність. Ну, в нас взагалі намагаються зараз всіх загнати у виші, це теж, тобто, ну, краще було їх менше, але вони, да, вони були, тому що тут теж не так. Хто? Настя? У мене ще одне є питання. А наскільки школяри можуть поставити собі задачу для проєкту? Ні в коєму разі. Тобто, це навіть в аспірантурі досить складна, але не, далеко не всі. Ні в якому разі. Більш того, от я, вроді як, там, пройшла всі ступені від вчителя до там, науковця. Знайти задачу на проєкт – це дуже складна річ. Ну, звідки я, наприклад, беру ці ідеї? Ну, по-перше, от дивіться, створюючи обладнання, ти в тій, так или іначе, ти сталкиваєшся перед задачами, от експериментальні, які цікаві. Це перший істочник. А наступний істочник – це є міжнародні такі змагання, вони називаються турнір юних фізиків. От там, тюф, от там викладаються 17 задач. Тільки теж я особливо сміюсь, бо є журнал такий, журнал, всемірний журнал фізичних соревновань. І там кожного року ці задачі публікуються, 17 задач, пишеться, хто їх автори. Так я побачила, що у нас ті задачі перекладені, а автори зовсім інші. Тобто у нас створили, мені хотілося писати, а яку 17 ти створив? Бо там автори зовсім інші. Це ж теж неможливо. Просто, ну як це, теж стидно. Ну як це писати? Брати собі, присвоювати. А це ж достатньо складна задача. Поставити задачі. От я беру ті задачі, ну, задачі вони експериментальні. Це називається задачі відкритого типу, які не мають такого, знаєте, що S равно V на T. Це ми знаємо, поділимо, отримаємо третій параметр. До речі, в мене тут питання. Я останнім часом все ж стала зустрічати задачі, в яких хоча б даються, наприклад, зайві дані. От, до речі, в Гінденштейна там було, ну, навіть мінімально. Він там пропонує порахувати швидкість на широті Харкова. В Харкові він дає широту і довготу. Тобто, обери хоча б сам. Тобі оце потрібно чи оце? Ну, хоча б мінімально. І ще там задачі, в яких використовуються не всі дані. Але от деякі, мені здаються, ну, що, може, деякі навіть помилкові, але це було б класно. Тому що школяра вчать, що ти повинен використати все, що тобі... Чітко, алгоритм. Да, в умові. Робиш і... те, да, і отримаєш а от трошечки... Те. Да, можна ж поставити задачу, щоб він щось взяв в таблиці, щось приблизно оцінив, щось там пошукав в літературі, ну, для того, щоб більш... Це, ми... Поставити задачу школяр ні в якому разі не. Це треба, це навіть, от ще одно, я була дуже вражена, коли я подивилась задачу по фізики, випускний екзамен по фізики у Німеччині. Коли я побачила задачу, я не знаю, що ми, по-перше, я повністю впевнена, що деякі вчителі фізики її не розрішать. Вона... многоступенчатая. Задача состоит из 12 ступеней. Фактически там построить, оцените, сколько там чего-то надо, чтобы построить дамбу. И даны, по пути ты решаешь задачу на электричество, на задачу там на это. Чрезвычайно сложно. Very difficult. Очень сложно, дуже складна. А ще що дуже складно. Як ми звикли. О, так формула вірна, а тут щось трошки неправильно підрахував. Ну і там 4, там, чи там, я знаю, 8. А там, якщо ти неправильно отримав дане проміжуточне, ти не отримаєш правильну відповідь наприкінці. Тобто там ти не тільки маєш використовувати правильну формулу, ти повинен пройти всі 12 цих етапів і ні на кожному не зробити помилку. Оце мені сталося дуже складно. Я подивилася,
Ну, я не знаю, така я. Це але... не те, що білет взяв, таку тему розкажи, таку і таку задачку рішив. Але я мушу зауважити, що, наприклад, ну, це Макс Планк. Да. Наша шкільна фізика не вчить іншому дуже важливому умінню, це уміння оцінювати і рахувати з похибкою. Тобто багато хто учнів не розуміє, що таке модель, чим ми нехтуємо, що нам потрібно, яку похибку ми отримуємо, чому ми можемо 9,8 прирівняти, наприклад, до 10, а коли ми не можемо, а коли нам потрібно точніше, а коли ми робимо... Да, і ще я хотіла задати питання, ну таке дрібне, конкретне. Психрометричні таблиці нарешті виключили з програми чи ні? Чи вони там так і стирчать? На жаль, я не бачу. Тому що мені цікаво, в ЗНО було питання по психрометричних таблицях. Ну, пробачте, ну, дорогі мої, ну, психрометри електронні вже у всьому світі. Ну, ну, і воно ж не дає навіть розуміння. Застарілі. Ні, ну, якщо, наприклад, цей, господи, скажи мені, як він називається, грузик з цією паличкою, аріометр, він хоча б дає, ну, він може корисний, він застарілий, але він може корисний, тому що він дає уявлення про архімедову силу. А психрометричні таблиці, вони ні про що не дають уявлення, але вони стирчать в програмі, і це взагалі минулий рік. Да. Уявлення, якби хтось у школі взяв собі працю пояснити, як працює психрометр. До речі, ти помилилася. Електронний психрометр, ну це майже оксюморон, ну якщо ти туди електронний термометр хіба вставиш. Тому що психрометр – це просто різновид гігрометру взагалі. Але психрометр працює дуже цікаво. Просто в школах це, ну на моїй пам'яті, ніколи не пояснювали, що це просто на різниця з поверхнею випаровування. І в принципі це було б цікаво, і вони мали б сенс. Але це не пояснюють, а просто пхають оці таблиці, оцей прилад, який працює за принципом чорної скриньки. Для них. Та ні, ну чому? Про випаровування пояснюють, але там просто нема. Ні, ну чого? Це пояснюють, це але може... просто там формули немає, там немає чіткої формули. Тому ця таблиця, вона втрачає сенс. Тобто саму ідею випаровування пояснюють, але те, що там вологий, він буде меншу температуру через випаровування, це пояснити не складно, але там немає формули. Немає формули, немає такого сенсу, тому що це так, типу, да. І ще, нема питань, да. Тому ми перейдемо до нашої неформальної частини, питання, які, а що в Льоші не було жодного питання? Да. Ми перейдемо до нашої неформальної частини, коли питання можна задати і поспілкуватися в неформальній. Я дуже дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що в нас будуть перегляди в інтернеті, і ми будемо це поширювати. І тому що сьогодні, ну, на підсумок я хочу сказати, що це дуже важлива розмова, яку все одно потрібно було провести. Тому що це ми сьогодні торкнулися питань, які, ясно, що ми нічого не розв'язали, але принаймні ми поставили деякі важливі питання. Дякую вам за увагу і нагадую, що наступного разу в нас буде лекція, незвичайна для ВУМу, лекція англійською мовою з енергоефективного будівництва. І буде її проводити вчений з європейської країни, Марко Пінкніч, якщо я правильно сказала його прізвище, і модерувати буде Настя, тому всі приходьте, в нас буде, да, в нас буде, власне, ми виходимо на європейський рівень, тобто в нас буде з передового краю. Дякую за увагу, до наступного разу.